Вітаю! Сьогодні 29 травня, Трускавець, Україна. І я хочу показати вам, як я використовую квіти чорної бузини, що з них готую. Всі ви, мабуть, чули, наскільки це корисна рослина, не тільки квіти, ягоди, листя, кора, корені. Багато хто боїться сплутати квіти чорної бузини з квітами червоної бузини. І зараз я вам покажу декілька моментів, знаючи які, ви ніколи не сплутаєте чорну з червоною. По-перше, у червоної бузини квіти починають з'являтися разом з листям. Тобто вона квітне набагато раніше. Чорна бузина спочатку відрощує листя, а потім вже з'являються китиці з квітами. Чорної бузини суцвіття завжди шитоподібне, таке на розгорнуту парасольку схоже, а у червоної бузини квіти такі видовжені і схожі на мітлу. В суцвітті чорної бузини завжди 5 отаких от гілочок з квітами, 4 по боках і 1/5 всередині. Завжди так. У червоної бузини квіти завжди на невеличких стеблинках, а у чорної бузини є сидячі квіточки. Ось можете подивитися, вони завжди в розгалуженні гілочок знаходяться. Ось, наприклад, на стеблинках і в центрі сидяча квіточка. Квіти чорної бузини мають дуже цінний склад. Вони містять в собі вітамін С, вітамін П, ефірні олії, а також цінні глікозиди, рутиноподібний глікозид, який зміцнює стінки наших судин. Квіти бузини мають протизапальну, потогінну, сечогінну дію і частіше за все використовують при респіраторних захворюваннях, також при ангінах, як відкашлювальний засіб. Зазвичай строк зберігання сушених квітів 1 рік, проте про квіти бузини пишуть, що їх строк зберігання 2 роки. Також треба мати на увазі, якщо у вас алергія на квітковий пилок, то, скоріш за все, вам не можна вживати квіти бузини. І взагалі треба перевіряти на індивідуальні алергічні реакції. Основну частину квітів бузини я зазвичай сушу. Для цього я знімаю з гілочок квіти. Через те, що ці гілочки будуть довше сушитися, і потім все рівно треба буде знімати з них квіти, бо ці гілочки містять в собі багато речовин, які є дуже сечогінними. Квіти я сушу в сушарці при 45 градусах. Сушені квіти бузини мають дуже гарний такий жовтий колір. Сушимо до стану, коли можна розтерти в пилок квіти, щоб в нас не з'явилася пліснява. Зберігати обов'язково в герметично закритій тарі, десь в закритій шафі на поличці без доступу світла. Як я вже сказала, термін зберігання 2 роки у квітів. Зазвичай рекомендують заварювати в пропорції 2 чайні ложки на склянку укропу, настоювати 15-30 хвилин і приймати за півгодини до їжі по 1/3 або 1/4 склянки 3-4 рази на добу. Я зазвичай заварюю в суміші з іншими рослинами. Окрім того, що можна заварювати лікувальні чаї, також квіти бузини можна використовувати і при приготуванні випічки, додавати як такий ароматизатор. Проте дуже сильного аромату від сушеної бузини в невеликій кількості не буде. А взагалі інформацію про чорну бузину ви можете зустріти в кожному довіднику з фітотерапії. А зараз я покажу, як готую сироп з бузини. Я квіти додаю в зварений цукровий сироп і охолоджений. Цукровий сироп я варю з розрахунку 1 літр води на 1 кг цукру. І тепер потрібно настояти наші квіти приблизно добу. Тепер наш сироп потрібно процідити. Я проціджую через рушник.
До процідженого сиропу я тепер додаю лимонну кислоту 15 грамів і ретельно перемішую, щоб вона розчинилася. Лимонна кислота в мене розчинилася, і тепер дивіться, я завжди одну баночку лишаю собі на зиму сирого сиропу без проварювання. Стерилізована баночка, просто наливаю в неї сироп. Закриваю стерилізованою кришкою і зберігаю просто в холодильнику. Рік зберігається добре. І дивіться, якщо будете використовувати на протязі року, відкриваєте баночку, чистою ложкою берете, і тоді все буде добре з вашим сиропом. А цей сироп ми ставимо на плиту, доводимо до кипіння і 3-4 хвилини я його кип'ячу. Тепер розливаю сироп. Якщо утворювалася пінка, її треба знімати. Сироп перевертаю та укутую до повного охолодження. Потім він добре зберігається у шафі в квартирі. Згодом в баночці з сиропом ви можете побачити такі розводи, не лякайтеся, це все нормально, це просто пилок. Ми ж з вами квіти не мили, тому весь пилок корисний у нас в сиропі. Взагалі сироп бузини дуже популярний, його використовують більше навіть не як лікувальний засіб, а для приготування, наприклад, різноманітних лимонадів, коктейлів, як алкогольних, так і безалкогольних. Наприклад, можна взяти 2 столові ложки цього сиропу на склянку газованої води, додати дольку лимону або гілочку м'яти, і вийде такий цікавий лимонад з нотками квітів бузини, аромату квітів бузини. Я використовую цей сироп, ще поливаю, наприклад, млинці або сирники. Ну і також в період застуд можна додавати як до чаю трав'яного, по чайній або столовій ложечці, або просто випивати декілька разів на день, як звичайний сироп від кашлю. Ще хотіла додати, що квіти для сиропу можна настоювати не тільки добу, а на протязі 2 днів, але тоді краще настоювати в холодильнику. А також, якщо у вас дуже тепло в кімнаті, тоді також краще настоюйте в холодильнику, щоб у нас нічого не забродило. Пропоную приготувати желе з бузиною. Для цього спочатку треба відділити квіти з гілочок. На 5 середніх суцвіть я беру 250 грамів води, заливаю і лишаю на ніч в холодильнику настоюватися. Тепер квіти бузини потрібно процідити. До речі, квіти не викидайте, з них можна приготувати квас. Готувати желе я буду на агар-агарі. Дивіться, щоб у вас був 100% агар без мальтодекстрину або інших домішок. І тепер треба зважити кількість рідини, щоб пропорцію агару вирахувати. Настой бузинових квітів. І сюди ж я додаю сік від 2 апельсинів. В мене вийшло 440 грамів. Трохи відлила я нашої рідини, сюди додаю агар. Всі пропорції будуть в описі під відео. Розмішаю і лишу на 10 хвилинок постояти. Тепер сік ставлю на плиту і доводжу до кипіння. Тепер додаю агар і проварюю ще 3-4 хвилинки. Тепер додаю столову ложку меду для підсолодження і можна розливати у форми. Я буду скляну використовувати, можна в силіконові, можна в креманки.
Желе охололо та застигло, тепер я його наріжу. Його, до речі, можна використовувати як такий прошарок для торту. І хоча в нашому мармеладі такий яскравий колір апельсину, проте головна нота тут бузини. Якщо ви полюбляєте бузину, то, я гадаю, вам буде цікаво скуштувати таке желе. Ще так само можна готувати заварний крем. Молоко ніч настояти на квітах бузини, а потім варити звичайний заварний крем. Єдине, що цей варіант підходить тільки для свіжих квітів, у сушених вже зовсім не такий аромат і не буде такого результату. Зберігати таке желе обов'язково треба в холодильнику. 3-4 дні точно постоїть. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!